Екс-директора Чернігівської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергія Романчука допитали як свідка під час судового засідання у Новозаводському суді. Він розглядає справу про загибель 17-річного юнака. Нагадаємо, 8 травня минулого року на озері Земснаряд під час веслування на каное потонув хлопець. Тоді очевидці розповіли, що поруч займалися інші діти, а також були тренери. Сьогодні під час допиту у суді Сергій Романчук сказав, що загиблий хлопець не був учнем першої спортшколи, а займався з тренером особисто. На момент загибелі хлопця навчальні тренування у спортшколі не проводили. Наші всі тренера, все відділення у нас не працює, тому що карантин, і тренера всі дали письмову підписи, поставили про те, що вони не працюють. І, до речі, що вони, всі тренера наші, були у відпустці. Також Сергій Романчук сказав, що діти не могли самі взяти інвентар для занять, це міг зробити лише тренер. Як човни опинилися на Земснаряді, він не знає. За пішохідним мостом наша третя база. На річці Десна. На річці Десна, так. Там пишеться «Дею США» – це наше відділення. Саме там ми маємо тренуватися і тільки там проводяться тренування. В іншому місті Чернігові, на іншій локації, вони не мають взагалі займатися, тому що це не є наша локація, нашої спортивної школи. 12 травня минулого року в інтерв'ю Суспільному президент обласної федерації з веслування на байдарках і каное Олег Якімов казав, що юнак, що загинув, брав участь у змаганнях як учень саме першої спортшколи. Тренер, якого звинувачують у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, давати журналістам коментарі поки відмовився. Сказав, що розповість усе після винесення вироку. Отримати коментар батька загиблого хлопчика нам також не вдалося. Наступне судове засідання у справі відбудеться 22 липня. На ньому мають допитати інших свідків.